вечора. Вас знову вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. І на початку стисло про основні події цього дня. Більше 200 воїнів-десантників 79-ї аеромобільної бригади повернулись до Миколаєва на ротацію. Зараз їдемо в відпустку, щоб поздоровити наших мам та дівчат з 8 березня. Болгарське товариство Миколаївщини відзначило річницю визволення Болгарії від Османської імперії. Миколаївська художниця Серафима Сенкевич подарувала городянам виставку картин «Знову весна». Побачити експозицію протягом місяця можна в арт-галереї Чорноморського державного університету. Далі про ці та інші події більш детально. До Миколаєва на чергову ротацію повернулися близько 200 військовослужбовців 79-ї окремої аеромобільної бригади. В зоні АТО десантники перебували від грудня. Під Донецьком вони боронили рубежі нашої країни від російського агресора. На позиціях вояків замінили бойові побратими. Під контрольно-пропускним пунктом військової частини небагатолюдно. З метою безпеки приїзд десантників та точний час повернення не фішували. Три місяці на передовій під прицілом ворогів та постійне перебування у бліндажах. Вояки радіють поверненню додому, як діти. Ми з бойовими побратимами честь виконуємо свій бойовий обов'язок. В зоні АТО ось повернулися. Зараз їдемо в відпустку, щоб поздоровити наших мам та дівчат з 8 березня, а потім знову повернемося і будемо служити. Серед тих, хто повернувся, і 55-річний Сергій Войнаровський із Запоріжжя. Минулому служив в артилерії. Коли почалися бойові дії на Сході, не зміг всидіти вдома та знову став до війська. Задачі всякі виконуємо. Дух, бойовий дух у наших хлопців. Ну що, що йому сказати? Для нас все нормально. У нас ребята хороші, тим більше. У нас ще ж підтримка йде. Що хто служив в різних військах, а зараз попав в ВДВ. І у нас є відношення до служби, друге відношення. Серйозніше вже стало. Які конкретні бойові задачі виконували на Сході, не кажуть. В той же час дякують українцям за підтримку та віру, яка там так необхідна. Військовослужбовці повернулися, це як офіцери, військовослужбовці за контрактом, військовослужбовці, які прибули, які по мобілізації. У нас різниці в цьому немає. Це одне ціле, це солдати народу України, це солдати з великої букви, які, не жаліючи себе, захищаючи нашу державу Україну. Попереду на військовослужбовців чекає 20-денна відпустка. Потім вони знову відправляться на схід. Наталя Приходько, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. В ніч на 4 березня миколаївські патрульні затримали екс-даїшника за водіння у нетверезому стані. Пригода сталася у Корабельному районі. Близько півночі патрульні побачили автомобіль, водій якого, за їх словами, поводився неадекватно. Правоохоронці зупинили машину і попросили керманича вийти. Той відмовився відчиняти дверцята і забарикадувався у власній автівці, вдаючи, що не розуміє вимог патрульних. Ви угрожаєте співробітнику поліції? Ні, молчи, дівку. Братан, молчи. Дівку, інкуче, ізвините, ви відказуєтесь виконувати мої законні требування? Та ви що? Значить, відкройте машину, вийдіть з транспортного середу. Півтори години водій ігнорував прохання патрульних вийти з машини. За цей час навколо автівки зібралось близько 20 місцевих жителів, які розповіли, що неодноразово бачили, як цей чоловік сідав за кермо на підпитку. За їх же непідтвердженими поки даними, керманич – колишній начальник ДАІ Жовтневого району, а нині – пенсіонер. Щоб витягти порушника правил дорожнього руху з машини, патрульним врешті-решт довелось вибити скло. На правопорушника вдягли кайданки, тому що він продовжував пручатись. Водій намагався звинувачувати патрульних у побитті та у крадіжці 30 тисяч гривень і 20 тисяч євро. Товариш водитель, достаньте ключі від автомобіля. Это есть проблема? У вас? Или... В даній ситуації це є проблема. Ну от смотрите, это все на весь мир. Для того, щоб визначитись, чи дійсно чоловік за кермом був на підпитку, його відвезли до Корабельного відділку поліції. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві через борги за комунальні послуги намагаються відселити жильців гуртожитку на вулиці Космонавтів 128. Не всіх, лише й тих, хто намагається відстоювати свою правоту в суді. Це й дратує товариство, на балансі якого зараз перебуває будинок.
А Алла Долгих живе у гуртожитку більше 20 років. Була свідком того, як в 2005 році за рішенням суду через борги комунальним службам міста гуртожиток виставили на публічні торги. А люди, які залишились жити в будинку, впродовж 5 років були змушені доводити неправомірність цих торгів у судах. Тяганина была очень долгая, но вместе с тем наши суды рассмотрели, действительно справедливо рассмотрели, разобрались, хоть это было очень сложное дело. Одно дело составляло более 20 томов, да, и признали эти торги недействительные. Поки тривала судова тяганина, власники будинку придумали нову пастку для мешканців. Тарифи до оплати за комунальні послуги не є сталими. Суми просто вивішують на дверях гуртожитку. З 2014 року підприємство почало подавати позови до суду на мешканців, ніби вони не сплачують нарахування в повному обсязі. Мы просили у судей, именно в апелляционном суде просили, чтобы судьи дали нам возможность рассмотреть расшифровки наших начислений, и нам было отказано. Жителі гуртожитку мають рішення всіх судів про незаконність передачі будівлі у власність товариства. Через це з'явились похідні суперечки про неправомірні нарахування, борги та накази про виселення. Если этот порядок не будет установлен, соответственно, в добровольном порядке между всеми сторонами заинтересованными, то, конечно, это придется обращаться в суд и уже в судебном порядке решать этот вопрос. Провели собственную проверку, были сделаны депутатские запросы во все инстанции города, вплоть до областной прокуратуры, но так мы и правды не нашли здесь. Мы сейчас подготовили документы для обращения в Национальное антикоррупционное бюро, в Генеральную прокуратуру и Кабинет министров. Поки тривала робота над сюжетом, одну з наших співрозмовниць, Аллу Долгих, намагались через суд виселити з гуртожитку. Це вже стало останньою краплею. Сусіди жінки вийшли з пікетом під стіни Миколаївського апеляційного суду. Мы подавали апелляцию, как была коррупция, так и есть, все уже проплачено, нас просто на выселение. Квартиры три раза продавались, перепродавались. Мешканці мають намір і далі добиватися справедливості та мають надію, що правосуддя візьме верх. Катерина Лисюк, Олександр Пан, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Перспективи більш тісної співпраці канадського уряду і керівництва Миколаївської області обговорювали сьогодні на зустрічі голови облдержадміністрації Вадима Мєрікова із надзвичайним і повноважним послом Канади в Україні Романом Ващуком. На початку зустрічі очільник області ознайомив гостей з основними аспектами роботи економіки Миколаївщини. Окремо зупинився на виконанні бюджету, децентралізації, окреслив і існуючі проблеми. Одна из важных реформ – это финансовая децентрализация. И в течение 2015 года мы перевыполнили план в целом сводный и по области, и по каждому отдельно взятому бюджету городов, районов, сел. Вот. И это тоже достаточно такой весомый показатель. Хотя этих средств недостаточно для наших программ. Посол Канади в Україні Роман Ващук перед приїздом ознайомився з реформами на Миколаївщині. Особливо його зацікавила робота владних структур. На думку закордонного гостя, тут відбуваються корисні зміни. Саме місто Миколаїв було прикладом зміни в самоврядуванні в минулому році. Отже, також цікава лабораторія і експеримент. І ми скромно також підтримали питання агенції розвитку міста. Але взагалі, очевидно, потрібно йти якнайближче до людей. Кілька проєктів співпраці Миколаївщини з канадською стороною вже працюють. Зокрема, з однієї з великих торговельно-промислових компаній, а також два проєкти в аграрній сфері. Загалом, в нашій області є що запропонувати закордонним інвесторам. Потужний морегосподарчий комплекс на сьогодні здійснює майже 50% експорту олійних культур. Миколаївський морський торговельний порт є в планах канадського посла. Олена Міщенко, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Чи отримують школярі молодших класів гаряче харчування? Коли для дітлахів закуплять шкільні автобуси та профінансують профтехучилища? Подробиці дивіться далі у сюжеті. На придбання шкільних автобусів у 2016 році з обласного бюджету виділили 19 мільйонів гривень. З них планується закупити 16 автобусів для перевезення учнів.
Ще в січні ми оголосили про проведення процедури закупівлі шкільних автобусів. На сайті державних закупівель ви можете побачити це оголошення. Приймаються пропозиції і 15 березня відбудеться вже розкриття конкурсних пропозицій. Наразі триває збір заявок. Після придбання транспорту на сесії облради розглянуть питання щодо розподілу цих автобусів між районами. Актуальним питанням для шкіл залишається харчування учнів перших-четвертих класів. З 1 січня поточного року за рахунок коштів місцевих бюджетів безкоштовні обіди отримують діти пільгових категорій. Це стосується і отримання ними підручників, а саме книжок для четвертих і сьомих класів. На брифінгу порушили питання реорганізації та модернізації училищ. Діти, які знаходяться під опікою, сироти та малозабезпечені, отримують там гаряче харчування. Заклади, які знаходяться в містах обласного підпорядкування, будуть передані на фінансування саме до міських бюджетів. Таким чином у нас були передані два професійно-технічних навчальних заклади міста Вознесенська і по одному місто Первомайськ і місто Южноукраїнськ. У Миколаєві нараховується 13 професійно-технічних навчальних закладів. За словами Алли Веліховської, всі працівники цих навчальних установ отримали зарплату в повному обсязі. Також проплачено всі комунальні платежі. Анна Бурейко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Йде народ відроджений. 138 років після звільнення Болгарії від Османської імперії святкували 3 березня болгари Миколаївщини. Подію урочисто відзначили в Тернівському будинку культури. Про всі деталі дивіться далі у сюжеті. Майже 500 років на території Болгарії панувала Османська імперія. Перемогу у визвольній боротьбі болгарський народ здобув великою ціною. Тому й донині 3 березня – одне з найпочесніших свят. Не оминула увагою цю дату і маленька Болгарія – Тернівка. Для Болгарії це є достатньо серйозною датою і одновременно праздником. Це праздник освобождения і отримання свободи. І наша головна задача – це толерантність, це взаємне уваження культур, підтримка другого во всіх культурних програмах – от те, що ми сьогодні і зробили. На святі основну концертну частину виконували ті, за ким майбутнє цієї землі – діти. Ми стараємося все-таки привити дітям любов к своєму рідному язику, літературному язику. У нас кожен рік проходять практики в Болгарії, ми туди їздимо регулярно. О, майна, сладка, що звучить на вред край мен, речна мама і на татка, що говорить всекий день. Не обійшлось на святі і без традиційного народного танцю, виконаного юними талантами. Раньше собирались в селах и танцевали эти танцы на каждый праздник. То есть не было значения, какой праздник. В основном это осенне-зимний период, начало весны. И вот это вот были вот такие, как у нас украинские есть танцы, да, вот когда собираются на каких-то гулянках. Вот болгарских это общим названием хоро. Если вы откроете библиотеку любую, где бы вы ни были, вы увидите огромное количество новой литературы, которая пропагандирует любовь и уважение к другой культуре. Вот это важный элемент. Если мы всегда будем это делать, повірте мені, війн ніколи не буде. Алла Жигадло, Ігор Дорошенко, ТНН. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулася презентація книги «Історія рідного краю. Миколаївщина». До складу авторського колективу увійшли історики, археологи, а очолив його професор Микола Шитюк. Події останніх років змусили істориків передивитись канонічні праці, приступити до написання нових. Окремі статті та невеликі монографії постійно з'являються на полицях бібліотек, однак розраховані на науковців та дорослого читача. З поля зору історики випала найважливіша категорія читачів – школярі. Тому на Миколаївщині вирішили створити посібник з історії для загальноосвітніх шкіл. До цього часу не було видання навчального для учнів шкіл. Тому до нас звертались маса вчителів, звертався інститут удосконалення про те, що таку працю треба створити. Звичайно, якщо брати, наскільки відрізнялась праця від історії міста коренем, тому що вона писалась у радянські часи, коли була комуністична ідеологія, там ніколи не було тем голодоморів, ніколи не було тем масових репресій. Якщо й говорили про УНУПА, то тільки не з негативної сторони. Тому наша праця якраз була покликана дати відповідь на ці питання і по-новому висвітлити ці проблеми, які були замовчені.
Книга написана у вигляді уроків. Матеріал підібрано, аби він став у нагоді і для 5-го, і для 11-го класів. Розкрито історію Миколаївщини від сивої давнини до сучасності. Крім історичних подій, в посібнику знайшлося місце для таких тем, як національні меншини, культура рідного краю. Використано чимало архівних документів, аби неупереджено висвітлити ті події, що донедавна вважались суперечливими. Ідея появи цієї книги виникла у 2014 році, коли я був головою Миколаївської обласної ради. Власне, коли були в нашій області протистояння і південь України був у зоні проросійського так званого ризику, ми прийняли рішення, що скільки б ми не збирали коштів, але в першу чергу треба боротися за інтелект, за свідомість наших співгромадян. Історія нашого рідного краю, Миколаївщина, настільки вона багата на події, на історичні події, археологічні, культурні здобуття, що про це можна писати і писати. І дуже добре, я хочу подякувати всьому творчому колективу, які є авторами цієї книги. Весь наклад книги буде передано до шкільних та публічних бібліотек, аби посібник не тільки стояв на полицях, а й використовувався за призначенням. Олена Міщенко, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Вернісаж від місткині Ганни Булгакової. Художниця відкрила першу персональну виставку в арт-холі Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. З художницею Ганною Булгаковою Катерина Бєлікова знайома 11 років. Вони разом починали творчий шлях та мали спільні художні виставки. Я дуже рада, що у Ані персональна така крупна виставка і в такому заведенні. Желаю удачі в дальнейшому розвиватися. Може бути, у нас ще, звісно, планується совместні виставки, чому буду дуже рада. Два тижні тому Ганна Булгакова здобула вищу освіту в Харківській художній академії дизайну і мистецтв. Розповідає, що цією виставкою закінчує вагомий період свого життя. Адже над нею вона працювала 7 років. Це в основному пейзажі та портрети. Останні викликали особливий інтерес у Харкові, де мисткиня виставляла полотна в період навчання. Портрети – це мої жертвы моего искусства, это мои подруги, которые выручали меня своей натурой от сессии к сессии. Если бы не они, если бы они не поддержали меня своими буквально телами, я бы как художником не стала, я бы не смогла закончить академию. Художниця зізнається, що любить писати в холодних тонах. В майбутньому планує зосередитися на Петриківському розписі. Відвідувачі експозиції задоволені роботою художниці. Кажуть, що з усіх полотен їм запам'яталися портрети миколаївських красунь. Виставка мені дуже сподобалася, присутні яскраві кольори, деякі картини надзвичайно захоплюють і хочеться задивитися в них, починаєш задумуватись про щось своє, про щось особисте. І я бачила достатньо багато виставок і ця досить таки вразила мене. Всього в арт-галереї представлено 35 робіт Ганни Булгакової. Насолодитися картинами миколаївської художниці можна до 14 березня. Саме до цього часу триватиме виставка. Анна Бурейко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Різнобарвність квітів, яскраві фарби, портрети відомих людей. На базі Чорноморського державного університету імені Петра Могили відкрилась персональна виставка миколаївської художниці Серафіми Сінкевич. Експозицію авторка присвятила найпрекраснішій порі року – весні. Виставка картин має назву «Знову весна». Серафіма Сінкевич дуже любить писати саме квіти та природу. Але серед виставлених робіт можна було побачити і портрети. Наприклад, племінника художниці Олександра Сінкевича та його дочки Марії. Ось це найостаннє, вона ще гаряча. Це моя племянниця Маша. І вона дуже любить ангелів. Я так і назвала Маша і ангел. Більше 12 років тому Серафіма Сінкевич намалювала портрет Юлії Тимошенко, ще до того моменту, як жінка пішла в політику. Але портрет був досить пікантним. Портрет «Прекрасна дама». Там була Юлія Тимошенко. Я її написала «Прекрасна дама», але обнажена. Я не знала, що вона буде. У неї коси ще не було, нічого. І бац, приходять її вожді, оденьте нашу Юлю. Мені прийшлося їй кофточку дати. Привітати свою тітку з відкриттям виставки прийшов і миколаївський міський голова Олександр Сінкевич з дочкою та дружиною. На цій виставці посетителі можуть побачити багато красивих цвітів, жінок і все, що нагадує нам про те, що зима проходить і наступає весна. Время любви.
18 років тому саме завдяки Серафимі Сінкевич і була відкрита та реконструйована виставкова зала в Чорноморському державному університеті імені Петра Могили. За ці роки тут експонувалось більше 400 різних виставок. Привітати художницю прийшло багато друзів, відомих миколаївців, письменників, активістів та політиків. Мені дуже подобається подача, гама і глибина Серафіми. Я її дуже вважаю і люблю, і я побачив совершенно неожиданные нюансы именно вот в этой выставке, да, поэтому я очень доволен, спасибо ей за эту выставку. На виставці представлено 43 роботи. Працюватиме експозиція місяць. Всі бажаючі мають можливість переглянути роботи у виставковій залі Чорноморського державного університету імені Петра Могили. Юлія Анісімова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Тож це всі новини, якими ми хотіли з вами поділитись. Наостанок хочу побажати приємного вечора, гарного настрою, традиційно лише позитивних, особисто вам звісток. До зустрічі вже завтра.